То ліпше було, що забрали і було, видите, людину все забезпечили, лікували без грошей, все, гад, людина робила, усе, тепер що з землі? Земля тепер для дужого чоловіка, а для слабого що земля? Як радянська окупація знищувала гуцульське поселення? Плай – це високогірне село на Буковині серед гір. У 18 та 19 столітті весь Путильський район заселяли опришки та люди, що тікали від влади. В гірських хуторах легко було сховатися назавжди від лап правосуддя. Тому в Путильському, Вижницькому районах намішано дуже багато різних народів, і козаки сюди втікали, коли Січ розпалася. Зараз ці села вимирають, вже є такі, як Віпчина, де взагалі ніхто не живе. А в селі Плай ще залишилось 30 сімей, проте кожного року людей стає все менше. Від сусіда до сусіда по 1 кілометру відстані кожен має свою фортецю. Ще залишились гуцульські сторічні хатинки в селі Плай. Деякі з них ми вам покажемо в цьому відео. Почали нашу експедицію ми з високогірного хутора Стайки, що відноситься до Плаю. В цих віддалених хуторах жило раніше багатенько повстанців 40-х та 50-х, що віддали своє життя за майбутнє України. Їх настигла радянська окупація, але найгірше те, що й далі є люди, які плачуть за Союзом. Зубування відбувалося протягом півстоліття. Нав'язували людям відразу до гуцульського та українського. Всі хотіли зробити одним великим народом, без минулого та майбутнього, без роду та племені. Таких, як зараз, отих 140 мільйонів в Росії. Ми взяли інтерв'ю в Михайла Нестора, який все своє життя та здоров'я віддав колгоспу, працюючи на СРСР. Людей забрали всі землі та зробили людей рабами, даруючи грамоти та медалі кожного місяця. Якщо вам подобаються наші відео, то напишіть про це в коментарях. А також не забуваємо підписуватись. Любіть своє українське. І також, друзі, я всіх вас закликаю підтримувати нашу армію ЗСУ. Все буде Україна! Сусіди бачать. Друзі гадюка. Звідси яка. Хай живе. Хай живе, та нічого не будемо робити, хай собі. Я би міг. Цим ножичком самі знаєте. З Білої річки, друзі, ми зараз шукаємо кладку та переходимо на он ту сторону в Буковинський хутір Плай, що відноситься до Путильського району. Хоча тут ще Галичина, а оті хатинки за Черемошем вже належать до Буковинського регіону. Колись там була Румунія. Кладка, яка колись була кордоном двох держав. Речі Посполита та Румунії. А зараз це є кордон двох областей. Іван-Франківський та Чернівецький, або ж Галичини та Буковини. Але подивіться, яка небезпечна кладка. Реально по ній страшно йти. Чесно, страшнішого моста, страшнішої кладки я й не бачив. Хитається просто неймовірно. У будь-який момент будь-яка з цих валок може просто впасти. Подивіться, як вона хитається. А ця квітка називається материнка. А там видніється частина Білої річки, звідки ми щойно й прийшли. І хатинка перша. Така от стародавня гуцульська кладка з водою, яка закривається, до речі. Яка красива скеля по дорозі. А от і Оман. Квітка ще символізує дерево життя. Дивіться, яка краса, оленчі рожки. Сьогодні ми будемо ними ласувати. А тут вам, друзі, тирлич. Ватичникоподібний. Лікуварна рослина, корінь якої називають джинджу. Тут і знову дари природи, лисички, які ми сьогодні будемо ласувати. Сьогодні, друзі, ми попали на клондайк оленчих рожок. Подивіться, скільки їх тут. Дуже байця зійшов. Старенька хата, в якій, напевно, вже ніхто не живе.
Ще один красень, поки що другий за сьогодні. Білий гриб. Цікаві гриби, друзі. Знаю точно, що їстівні, тільки ж забув, як називається. Напишіть в коментарях. Вічна зелена рослина, яка одразу засушена. А ось вам і червоноголовець. У нас всього потрохи. Трошки назбирали підосиновиків. Одне, що бентежить на Буковині, всі ліси порізані підчисту. Дивіться, які плями. Жах, плакати хочу. Що ви про це думаєте, колеги? Такий біленький грибочок. Викручую за годинниковою стрілкою. Який красень. Ще один. Ще один викручую. Ще один красень. Який же він гарний. Нарешті ми вийшли на перший пагорб. І тільки подивіться, яка краса. Чорногора на долоні. А перше, що я побачив, це вершину Піп-Івана. А вдалині відніються старенькі хатинки, до яких ми зараз підемо. А там уже краєвиди на Буковину. Як таке можна не любити? Люди живуть в такій красі, з усіх сторін. Тільки подивіться. Зараз ми під горою Максимець. Перші жителі цієї гори гостинно зустрічають нас. Там старенька хатинка, як книжка пише. А от і бик. Виглядає на перший погляд дружелюбно. А хто його знає? Хоч ми ще сьогодні ні з ким не поспілкувалися, але всім рекомендую село Плать для прогулянок. А це одні з улюблених грибів. Я реально фанат пересолюк. І от ще одна. От нарешті високогірний хутір, до якого ми так довго йшли. І зразу старенька хатинка. Ще один трактор. Люблю тут стоїти як коритор. Дуже колоритне місце. Але поки що до нас ніхто не виходить. А як ото полонина, прямо, так? А як вона називається? Та стайка називають більше. Стайка. А тут, де ми зараз, це Плай чи вже ні? Стайка, це вже стайка. Це вже теж стайка, так? А там Максимець, там Байкалівка. Там. Де? Отам далеко. Максимець. Ага, Максимець, так, от ти гордий вже Максимець. Я в своїй літі випуваю. Далі вже людей живе в цих стайках. А він має, ну це ж аж має зійти пилораму, то він узяв його доглядає, але він... Заходить тут на літо. Він тепер пішов вчора десь. Ага, ясно. А так то взагалі скільки тут людей живе в стайках? Тут також живе на літо. Наразі тут у Юрнюку. Буквально на літо, так? На літо, я. І ви? Тобто буквально декілька людей і на цілий хутір? Літо, лише. Я думаю, що таких нема, хто міг би правду сказати, нема. Коли що закінчиться, правда? І в Самокові там відкриває книжку. Марія. Ну, мабуть, буде в неї. Там довго ж був. Купова, славнозвісна вершина, куди багато мольфарів, як і не чай, ходили за травами. Це якийсь бичара. Це маленький бичок. Чувак за бичком, бичок тупо проламаємо. Дивіться, яка краса, йдемо до тієї хатинки.
Що ж, друзі, в мене просто нема слів. Подивіться тільки, з яким виглядом на Чорногору живуть люди. Я би тут жив. Все. Як ти кажеш, краще гір можуть бути тільки. Перед тим, як з людьми поспілкуватися, напівся на водичку. Що це у вас таке в руках, пане Михайло? Це у мене грамоті. Це грамоти, я так бачу, по червоному кольору давали, коли тут був Радянський Союз, так? Так, так, за Союз. За Совєтію, як то кажуть. Так, коли колгоспи були. То ви працювали в колгоспі, так? В колгоспі, так, так. І ким ви працювали? Чабаном. Бо то, напевно, не всі знають, хто такий чабан. Розкажіть нам на камеру, хто такий чабан, чим він займався? Та є чабан. Чабан мав я по 200 овець, вівці кутов, єгніта, видніх. Вовну, брензу в полоніні, літом у полоніні, пазбівці, брензу робили. І за те, що ви гарно відносилися так, до своєї роботи, так, вам давали грамоти? Так, все 100% зберігав вівчарство. А крім грамот, ще давали якісь подарунки, премії, чи тільки все грамоти? Все постійно давали, є медалі, у мене одяг медалів є. І що них, що лиш не захочемо, все в премію давали. То значить, за Радянського Союзу люди жили тут непогано, так? Непогано, куди ти заболів, безплатно лікували, все гарно, повністю. А тепер все ліки, все таке дороге, що це то життя було. Ти що в лікарню тобі платили ще і лікарняні 100% і не платив ні лікарство, нічого. Ну а зараз? Ну, але зараз землю в людей не забирають просто так, а колись в колгоспи забрали всі землі. Землі треба дуже, треба робити, що не забирають. То ліпше було, що забрали і було, видите, людину все забезпечили, лікували без грошей, все гад, людина робила, усе, тепер що з землі? Земля тепер для дужого чоловіка, а для слабого що земля? Земля нічого не дає. Вона дає, але для дужої людини, треба було з ким. А це ти пішов на роботу, тебе повезли куди тобі треба, далі все безплатно. А чим зараз тут люди займаються? Та що люди, чим займаються? Нічим не займаються. Кожний вдома. Ото що сіно зробив, той тримає там корову та коло корови, той сіно робить, той корову коло корови, та щоб було для себе молоко би мав, та й державі би мав товарі здати, би мав на хліб. Та... Почесна ось грамота. Ух ти. Путильський реком партії України, виконком районної ради народних депутатів. І ще багато що. Нагороджують грамотою колектив «Вівце ферми» колгоспу імені Калініна. О. Старший чабан, товариш Нестор Микола Михайло Іванович, так? Так, так. Який вийшов переможцем у соціалістичному змаганні серед виробничих підрозділів району по підсумках роботи в зимово-стійловий період утримання худоби. Секретар райкому ЛКСМ України Петро Барбір. Ви з якого року, пане Михайло? Я з 53. Якраз Сталін помер. І ви народилися. Ну, що це саме? О, можете записати, спадок. Хміль та... Хміль? Так, хміль. А де ви це назбирали? Лісінь? Це дикий хміль? Таке, на поле. Це дикий хміль, так? Чи це ви садили? Ні, там би, ну, траві росте. А що ще збираєте на чай, цікаво? Та ні, єгідніх теж. Єгідніх та... лісовий. Та гугідзніх. Шевченко, Мишейки. Угу. То збираєте гого, а хміль для чого? Це лікувальний хміль? Хміль це на чай, це воно є. Лікувальний, так? Так, так. Це ж ніхто не купував, та й тепер магазин скрізь, усього магазину чай, це все собі чай збирали. А з якого року це ваша хатка? З якого вона року? Та це хатка. Це ще за Румунії? За Румунії, так. О. Пане Михайло, а щось таке давнє маєте, що за Румунії ми би купили? У вас тут дуже красиво, все так по-гуцульськи, по-старовіцьки. Ікони, так. Давні фотографії, образи. Так. Ваше тягнеться.
А що це таке, розкажіть нам, це якась така шкатулка давня? Це такий ящичок, може тут документи якісь зберігати, все закрив собі, поклав, це старовіччя. Це ваші медалі радянські, так? Так. Орденська книжка. Від кожного медаля книжка. А ну можна, це до кожного медаля? Так. Ого. Нестор Михайло. Це той ганде Саєнків, долену ми тебе їдеть, дорога. Там ворота теж, вилізете, ворота. Дякуємо вам, бувайте. Щасливим. Що, ви здорові. Дивіться, знайшов отакий от скелет. Подивіться, який красний. Ще один білюк. Гарний. Білий грибовий боровик. Тільки подивіться, друзі, яка старенька хатка. Знову з вигляду на піпівань. Ще є ганок. А на жаль, ніхто більше не живе. Це хатинка, в якій вже ніхто не живе, двері відкриті, вікон немає, пічку вже хтось виламав. Так і зникає автентика. Наш дорога буде вести туди, по-моєму. Райський куточок. Це на тачі ще лишалося. Що ви закрили? Як же ж тут красиво. Експедиція продовжується наша. Дивіться, як вдарила блискавка в дерево. Саме з дерева, яке вдарила блискавка, мольфарії вирізають свої палиці. А також майстри роблять стримбіти. З такого дерева, правда, смирикового, а не з букового. Подивіться, які масштаби цього удару. Це так блискавка була. Поїхали. Йдемо собі, йдемо, а тут коник йде до нас на зустріч. Може він думає, що він собі йде, йде, а тут ми йдемо на зустріч. Коля, Коля. Чи як тебе звати? Так. От ми і зійшли й донизу, присіло плай. Вже темніє, експедиція завершується. Кожна наступна кладка страшніша за попередню. Подивіться зараз. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.